Велике місце у календарній обрядовості українців займають обряди, які пов'язані з рухами. Русальні, купальські, петрівчані обряди зазвичай супроводжувались піснями, хороводами і танками. Однак такого розквіту танків, рухів та ігор, як у веснянках і гаївках, не зустрінемо ніде. Це пояснюється пробудженням природи від зимового сну. Люди намагалися своїми діями сприяти бурхливому її розквіту. Ой, весна, весна, веснянка, де твоя дочка, панянка, де твоя дочка, панянка, сидить вона у садочку, вишиває шовком сорочку, вишиває шовком сорочку. Прийшла, вже птахи прилетіли, а нам мама дома птахів напекла. Пригощайтеся. Смачні. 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 А давайте пограємо в ігри. Які? Давайте пограємо, а ми просто сіємо. Давайте. А ми просто сіємо, сіємо, сіємо. А ми просто сіємо, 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 а ми просто витопчем, витопчем. Такими були вірування у силу давнину. З плином часу магічні елементи слабнули, забувалися, і зустріч весни перетворилася у звичайні молодіжні свята з хороводами та іграми. Пустимо, пустимо, а ми коні пустимо, пустимо, пустимо. А ми коні займемо, займемо, займемо. А ми коні займемо, займемо, займемо. А ми коні викупим, викупим, викупим. А ми коні викупим, викупим, викупим. А чим же вам викупить, викупить, викупить? А чим же вам викупить, викупить, викупить? А дамо вам 100 рублів, 100 рублів, 100 рублів. А дамо вам 100 рублів, 100 рублів, 100 рублів. А ми 100 рублів не візьмем, не візьмем, не візьмем. А ми 100 рублів не візьмем, не візьмем, не візьмем. А ми дамо тисячу, тисячу, тисячу. А ми дамо тисячу, тисячу, тисячу. А ми тисячі не хочем, не хочем, не хочем. А ми тисячі не хочем, не хочем, не хочем. Ну а що ж ви хочете, хочете, хочете? Ну а що ж ви хочете, хочете, хочете? А ми хочем дівчину, дівчину, дівчину. А ми хочем дівчину, дівчину, дівчину. Між веснянками і гаївками, а ще ягілками, суттєвих відмінностей немає. Лишень те, що гаївки – це тільки танково-ігрові пісні, а веснянки можуть виконуватися як у Русі, так і без нього. Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечку посаджу, грушечку посаджу. Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечка вже зійшла, грушечка вже зійшла. Ой, вийду я рано, та й на городик, грушечку піділю, грушечку піділю. Ой, вийду я рано, та й на городик, вже на грушці листя є, вже на грушці листя є. Ой, вийду я рано, та й на городик, вже на грушці квітки є, вже на грушці квітки є. Ой, вийду я рано, та й на городи, вже на грушці грушки є, вже на грушці грушки є. Ой, вийду я рано, та й на городи, грушечку обтрясу, грушечку обтрясу. Саме на Поділлі гаївкова традиція набула найбільшого розквіту. По селах Хмельниччини ще й зараз можна зустріти людей, які згадують, як вони водили хороводи на Великдень,
як гралися у різноманітні ігри. Є в нашій області такі села, де і сьогодні на Великдень старі люди збираються і їх співають. Серед великодніх гаївок можна зустріти такі, які співалися і у піст. Під час нашої чергової телевізійної експедиції нам пощастило зустрітися з жителями села Ріпна Волочиського району Хмельницької області, де традиція співати гаївки у піст ще існує. Привіт на щастя і на здоров'я, ви наш ріпнянський хліб коровай. Привіт на щастя і на здоров'я, ви наш ріпнянський хліб коровай. Прийміть цей хліб святий і наш уклін земний. Дякую. Нам залюбки розповіли і заспівали жителі села Осика Микола Терентьович, Маркова Євгена Трофимівна та Чагайна Валентина Васильівна. Ви знаєте, люди, яке наше село гарне було. Скільки дітей було тут, скільки всіх дітей було тут, скільки народу було. Тут було таке ж, як приходять вже піст, до церкви йдуть. Як же там весело було, як там люди сходились, і малі, і старі, і діти, і підлітки, всі, всі сходилися. Як вони вже співали різних пісень. Пам'ятаєш, Коля, а ще хлопці, діти збиралися. Так, так. І зранку дзвони били, правда? Так. А потім то всі на Пасху сходилися, о, вставали всі в кружок. Кружок, так. І співали. То вставали в кружок такі взрослі. Так. А ми, діти, отак поміж до них. Як мішенята. Отак, як мішенята, як Шевченко казав. Бігали, радувалися. Отак ми. А зараз воно відживає якось, відживає, але треба його поновлювати. Так. Треба поновлювати, щоб наші діти, правнуки знали то, і пам'ятали наше дитинство і наше все, як ми прожили тої врем'я все. Валю, о. І ти, Коля, давайте, знаєте, якої пісні заспіваєте? Давайте. Попід нашу Ріпну. Пам'ятаєш, Коля? Пам'ятаю. Попід нашу Ріпну відбити шлячок. Попід нашу Ріпну відбити шлячок. Попід той шлячок. Панянки йдуть попід той шлячок, панянки йдуть, панянки йдуть, русоньку несуть, панянки іду русоньку несуть, русоньку несуть. Головною тематикою гаївок є вибір пари, залицяння, зародження кохання, сватання, символічні подарунки, думки про шлюб, бо це весна, це початок нового життя, зародження почуттів, час змін. Зацвіли вишні, зацвіли черешні, ви сонця, ви сонця, молода Оксана, заслоня віконце. Сумує, сумує, а її волоння
Дідько цілує, цілує, що кому до того доличенька мого поцілував, поцілував. І ще й цілки рочок, повненький платочок подарував, подарував. Знаєш, Коля, ми як співали, я собі нагадала, а про так. Молодиці, про хлопців, так. Як вони йшли. А на ігілки, як на ігілки йшли. Кому воля, кому не воля, а дівчатам сяя воля, а дівчатам сяя воля. Пустиноньку на головоньку, та й на центр на ягілоньку, та й на центр на ягілоньку. Куту воля, кому не воля, а хлоп'ятам сяя воля, а хлоп'ятам сяя воля. Кашки піну на головину, та й на центр на ягілину, та й на цвинтар на ягілину. Кому воля, кому не воля, молодицям сяя не воля, молодицям сяя не воля. На припічку кисільки пить, під припічку паця кричить, під припічку паця кричить. На постелі воркун скаче, а в колисці дитя плаче, а в колисці дитя плаче.